Україна може повернути Крим. Впродовж наступного року такої думки колишній командувач військами США в Європі Бен Ходжес. Він зазначив, що за сьогоднішнього розвитку подій Україна може відновити цілковитий суверенітет, включно із Кримом. Ходжес пояснив, що з кожним днем Росія контролює дедалі менше українських територій, а її здатність проводити подальші наступальні операції практично вичерпана. Відтак, повернення Криму є лише питанням часу. Водночас для досягнення абсолютної воєнної перемоги західні партнери мають продовжувати надавати матеріальну та моральну підтримку Україні стільки, скільки вона цього потребуватиме.